Люди збиралися біля меморіального комплексу. Дехто групувався ще на Соборній. За даними поліції, на захід зібралось понад 1000 людей. У мене батько воював. У мене батько воював, у мене мати учасник Трудового фронту. Ми це свято вважаємо священним святом. Одразу звідси йдемо на кладовище, звісно, до батьків. Це звичайна річ. І ми вважаємо, що і наші онуки це пам'ятають, зараз прийдуть. І наші діти, і наші правнуки, я сподіваюся, будуть пам'ятати, як поважати цю пам'ять. Оскільки у нас навіть вдома є куточок, спеціально присвячений нашим ветеранам. Ми їх любимо. І дай Бог, аби небо завжди було яскравим та світлим. Розпочали зі вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Після підзвуки оркестру миколаївці поклали квіти до меморіалу. Серед учасників заходу – діти та дорослі. Пам'ятати о подвигах наших дідів. Пам'ятати про подвиги наших дідів і ніколи не забувати, як звільняли ви нашу країну від фашистських загарбників. І що це? Що ці фашисти виробляли? І зараз вони звільнили нашу країну. І нам би ось так гарно жити, так, сину? Так. Ми будемо завжди пам'ятати про цей святий подвиг. З моїх не воював, мої роботи. З моїх ніхто не воював. Мої працювали нам на Чорноморському заводі. Вони якби виконували іншу функцію на війні. Це дуже важливо для нас. Пам'ять – це найголовніше. На покладанні квітів і Іван Іванович Вербина. Чоловік воював на фронті у складі інженерно-саперної штурмової бригади. Скільки ми спасли людей? Скільки ми врятували людей? Ми їх розміновували, мінували на моїх руках. Скільки я врятував людей? Ми визволяли. Ми не йшли там завойовувати щось, а ми звільнили Україну. Ми визволителі. Покладання квітів відбулось без бійок та провокацій. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.